Деревообробна галузь є однією з найбільш перспективних для Львівщини. Експорт продукції тут становить близько 10% від усіх експортних потоків, що надходять в економіку області. А обсяг капітальних інвестицій за 2018 рік становив майже 900 мільйонів гривень. Понад 140 великих деревообробних підприємств на території області забезпечують роботою більш ніж 10 тисяч людей. Враховуючи весь потенціал галузі, Львівська обласна адміністрація стала ініціатором створення кластеру деревообробної індустрії. Його метою є об'єднання деревообробних підприємств, влади та профільних освітніх закладів для продуктивної роботи. Кластер організовує взаємодію між підприємствами, забезпечує юридичний, аудиторський супровід компаній. Кластер – це підтримка органів місцевого самоврядування при розробці та реалізації проєктів у сфері деревообробки. Його основним завданням є створення нових робочих місць та підготовка якісних кадрів. На даний момент в межах області функціонує 50 профільних навчальних закладів. Співпраця з ними дає можливість випустити фахівців під актуальні професії. Окремим завданням є підтримка наукових розробок, покращення технологій деревообробки та реалізація інноваційних проєктів. До кластеру вже увійшли підприємства з виготовлення меблів, дверей, паркету, пиломатеріалів, палетних заготовок, дрів, шпону, гнутоклеєних виробів та інші. Важливим завданням кластеру є промоція його учасників на різноманітних заходах в Україні та за кордоном. Тому участь в кластері – це не тільки співпраця, але й виведення бізнесу на інший рівень. Якщо ваше підприємство в галузі деревообробки готове розвиватись та піднімати економіку області, запрошуємо до кластеру. А учнів та студентів закликаємо здобувати профільну освіту та будувати своє майбутнє вдома, на рідній землі. Долучайся до кластеру. Змінюй Україну вже сьогодні.